Вивести гральний бізнес з тіні. Учасник телепроекту «Нові лідери» Юрій Костюк вирішив боротися з незаконним азартом. Каже, після заборони гральний бізнес усе одно нікуди не зник, лише пішов у підпілля. Відтак, шкоди від нього ще більше. Пропонує його легалізувати, щоб був контроль, тоді гравці отримують захист, а державний бюджет – наповнення. Ідея спала на думку, коли у його маленькому селищі на Полтавщині відкрили підпільне казино. Про все розповів Анастасія Ячкаловій. Закрито сьогодні? Закрито, да. На центральній площі маленького села, що на Полтавщині, просто біля продуктового магазину розташувалося казино, запевняє Юрій. Сьогодні тут зачинено, але зазвичай, каже, азарт тут вирує. Про масштаби ігрового бізнесу, який діє в країні, можна судити з того, що навіть в такому невеликому населеному пункті, як Оболонь, наше рідне моє село, працював зал гральних автоматів. У селі Оболонь мешкає трохи більше тисячі людей. Кілька місяців вони вимагали, аби підпільне казино, що маскується під лотерею, зачинили назавжди. Ніким не контрольовані азартні ігри завдали чимало клопоту односельцям, каже Юрій. Є невдалі приклади. У мене є як знайомі, які грають на букмекерських конторах, і так само є знайомі, які дуже багато в свій час програли на гральних автоматах. Ну, на жаль, до сих пір там висять. Ну, до сих пір участвують, і, на жаль, вони в мінусах. У рідній Оболоні він депутат сільради. Завжди сиджу отут. Другий ряд, перша. Як помічник народного депутата приймаю звернення від громадян. Каже, з проблемами і проханнями люди проходять щодня. Багато нарікань він почув і на те, що в маленьких містечках почали з'являтись нелегальні гральні клуби. Хоча офіційно вже майже 10 років казино в Україні заборонені. Я б не назвав би їх підпільні, їх, от експерти їх називають напівлегальні. Згадаємо 2009 рік, так, і от коли в Україні набрав чинності закон про заборону грального бізнесу. І з того часу як казино, так і зали гральних автоматів, вони, скажімо так, еволюціонували і пройшли різні стадії. Рулетки, карти, гральні автомати і незаконні ставки. З цим дедалі частіше борються активісти по всій країні. Проте Юрій у своїй програмі для проекту «Нові лідери» пропонує вивести гральний бізнес з тіні, легалізувати його, аби наповнити державний бюджет і встановити правила роботи казино. Я в своїй програмі пропоную, перш за все, тих гравців перевіряти, хто приходить по паспорту, по посвідченню особи, щоб видно було, що це людина повнолітня, яка відповідає за свої вчинки. Це перше. І друге – це створення чорного списку гравців. Боротьба з ігроманією, тобто залежністю людини від бажання виграти – теж частина його програми. Проте чи не головний аргумент – це гроші, які втрачає державний бюджет України. В разі легалізації таких закладів, очікується за різними підрахунками експертними, 4-5 мільярдів щороку. Тобто можете порахувати, скільки з 2009 по сьогодні, це вже майже 10 років, скільки вже наша країна, скільки наш бюджет вже втратив коштів. У проєкті «Нові лідери» Юрій Костюк опинився серед сотні найкращих. Переконує, потрібні зміни, перш за все, законодавчі, щоб впорядкувати гральний бізнес. Бо коли він підпільний, то згубніший, ніж відкритий і законний. В провідних країнах світу, скажімо, на медичну галузь такі кошти йдуть, на розвиток культури, на розвиток інших соціальних напрямків і проєктів. Анастасія Ячкалова, Олексій Мироненко, програма «Вікна», СТБ.